Як необладнані і незручні зупинки впливають на аварійність? На моє запитання вже готовий відповідати міністр інфраструктури Володимир Омелян. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, вважає, чим краще дороги, тим частіше трапляються аварії. Бо це спонукає водія випробовувати власні сили та міць свого авто. Пане міністре, як ви прокоментуєте цю історію? На моє глибоке переконання, можливо, для когось це буде неприємна новина, але я вважаю, що в містах, особливо мільйонниках, такі категорії, як маршрутки, до яких ми звикли, повинні зникнути як клас. Це давно не відповідає потребам ні сучасного суспільства, ні комфорту і перевезенням, умовах перевезення громадян. Але з чим їх замінити? В першу чергу, це трамваї, це тролейбуси, електробуси. І я вважаю, це майбутнє для України, коли ми переходимо від двигунів внутрішнього згоряння на зручний, екологічно чистий електричний транспорт. Ви кажете гарні речі, але я хочу звернути вашу увагу, що в цій історії порушником був не тільки водій маршрутки, але й водій тролейбуса, громадського транспорту. Питання культури водіїв, організованості громадського руху транспорту, воно є дуже актуально. Ви приводили мою цитату про те, що гарні дороги проводять до збільшення швидкості. Так, це правда, ми почали з доріг. Але тепер ми віддаємо все більше і більше уваги безпеці дорожнього руху. Спільно з Міністерством внутрішніх справ, з іншими колегами з інших міністерств, ми запроваджуємо державну програму по зниженню аварійності мінімум на 50% протягом 3 років. І я сподіваюся, до нульової протягом 5-річного періоду. А що ви скажете про те, як обладнані зупинки? Для того, щоб у нас була типова ситуація, а не кожен муніципалітет самостійно вигадував, як краще убезпечити людей, що стоять на зупинках, ми зараз розробляємо типові рекомендації. Це і спеціальні бордюри, це спеціальні відбійники, це освітлення, це вимоги стосовно безпеки. Я сподіваюся, що всі міста зможуть використати цей досвід, це є європейський досвід, і однаково імплементувати. Поки ви розробляєте рекомендації, ми провели експеримент. Встановили камери на одному з перехрестів столиці. Що побачили? Дивіться. 8 ранку, година пік. Висаджують і забирають пасажирів міські та міжміські маршрутки і тролейбуси. Щойно ми встановили свої камери, як одразу зафіксували перші порушення. Під'їжджає транспорт, під'їжджає тролейбус і реально навіть нікуди встати. Посадка-висадка відбувається не з тротуара, а прямо на проїжджу частину. До тротуара 2 метри, тут може произойти що угодно. Так, трагедія, яка произошла на Героях Дніпра, вона іменно произошла в таких же условиях. Зупинка настільки мала, а транспорту так багато, що деякі маршрутки чекають своєї черги просто на перехресті. Там остановка, тут перехресток. І водителі поставлені в такі умови, що вони реально не можуть не нарушати. Експерти з дорожнього руху мають пропозиції, як владнати справу. До прикладу, розмежувати зупинки тролейбусів і маршруток. Тоді автівок і людей на одній ділянці стане значно менше. Зменшиться і ризик для життя пасажирів. Чоловік біжить на тролейбус, маршрутка починає рухання. Вона реально може просто роздавити чоловіка між тролейбусом і маршруткою. И это на самом деле очень опасно, пешеходы на это особо не обращают внимания, потому что они воспринимают изначально остановку как что-то безопасное. Пане міністре, чому не можна розділити зупинки громадського транспорту і приватних маршруток? Це виключно компетенція місцевих органів влади спільно з місцевою поліцією. Саме тому ми готуємо рекомендаційні інструкції, щоб у нас була однакова типова ситуація в кожному населеному пункті, а не такий Шанхай, як ми бачимо сьогодні. Коли інструкції будуть? Я думаю, початком наступного року ми завершимо роботу, і я сподіваюся, що наступному році ми зможемо суттєво проламати ситуацію щодо безпеки пасажирів, а також щодо загалом перевезення українців. Давайте зараз подивимось відео про те, що багато зупинок розташовані під естакадами, мостами. Це місця, які заборонено зупинятися правилами дорожнього руху. Правильно, Володимире? Так, звичайно. Чи має поліція слідкувати за тим, де зупиняється громадський транспорт? Поліція контролює виконання, але тут же стоїть питання про те, що узгодження розміщення тої чи іншої зупинки, це не належить до сфери компетенції взагалі національної поліції. Пане міністре, це, власне, до вас претензії прозвучали? До міністра інфраструктури стоїть питання про те, що міська влада на сьогоднішній день за власними якимись забаганками визначає, де відбувається висадка пасажирів, відповідно, як наслідок, де є скупчення взагалі людей. У межах міста хто має вирішувати, де облаштовувати зупинку? З ким це треба узгоджувати і хто має ухвалити остаточне рішення? В межах міста це виключно компетенція місцевих органів влади. Тут, на жаль, ми повпливати не можемо.
Плюс вони, в принципі, повинні погоджувати з Національною поліцією і транспортною інспекцією, але доволі часто це відбувається без нас. Далі ми дізнаємось, що змушує водіїв маршруток порушувати правила, на що вони відволікаються за кермом і чому пасажири випадають просто під час руху. С утра до вечора я нарушаю правила дорожнього движення. Людей я висаджую в третьому, во второму ряду. Если бы это действительно была правильная полиция. Я вижу, я начинаю притормаживать и вижу, как она дверь открывается, и она выпадает. Я просто вылетела с этих дверей.